Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про шляхи вирішення конфлікту на сході України. З нами кандидат політичних наук Руслан Ключник. Пане Руслане, вітаю вас. Власне, перше питання. Оголошено, що наступна зустріч у нормандському форматі відбудеться вже 9 грудня. Чого можна від неї чекати? Вітаю, пане Андрію, вітаю, шановні телеглядачі. Перш за все, треба сказати, що сам факт того, що вже підтвердили всі сторони, що буде зустріч у нормандському форматі, це вже певний успіх. Це буде 9 грудня у Парижі, столиці Франції. Недарма і нормандський формат, він і походить з Франції, і у Франції, Франція – це одна з країн, яка взагалі взяла на себе таку відповідальність брати безпосередню участь у вирішенні конфлікту, окрім, звичайно, Німеччини і, звичайно, організації ОБСЄ, яка також надає дуже широкомасштабну підтримку. Ми всі в місті дуже часто бачимо, що є машини ОБСЄ, навіть в нашому місті їздять, вже не говорячи про непідконтрольну територію. Треба сказати, що за... Напевно, скоріш можна сказати лінію зіткнення навіть Лінію зіткнення, так. І потрібно сказати, що якщо ми говоримо про наступну зустріч у нормандському форматі, то треба сказати, що можна з обережним оптимізмом ставитися до цієї зустрічі. Чому? Ми бачимо, що позиція Російської Федерації – це також не якась стіна, яку неможливо зламати. Бачите, як ми спочатку росіяни заявляли про те, що вони не повернуть кораблі, які були захоплені в листопаді місяці минулого року, доки Україна не визнає публічно, що це була провокація з боку України. Але ми бачимо, що на днях ці кораблі було у відкритому морі передано Україні. Це невеличкі кораблі «Нікополь», Бердянськ і Яникапу. Вони були, перебували заарештовані в Керчі, на окупованій території, але моряків, як ми знаємо, звільнили влітку, а кораблі, ми вже не сподівалися, скажімо так, що на цей крок піде. А чому, власне, пішла Росія на такий крок, як ви вважаєте? Російська Федерація зараз хоче продемонструвати готовність до діалогу. Тому що Російській Федерації, як і будь-якій країні світу, потрібно шукати зараз ринки збуту, в тому числі для своїх основних товарів. Основний товар для Росії – це газ. Ми знаємо, що йде будівництво «Північного потоку-2». Ну, про це ще ми поговоримо. Поговоримо, так. І тому Російська Федерація, звичайно, вона не налаштована зараз на відкрите зіткнення з Заходом. Це все-таки не холодна війна, і це навіть не ситуація 2014 року. Крім того, все-таки потрібно сказати, що санкції, введені проти Росії, вони потроху, але вони все-таки діють. І курс російського рубля, наприклад, у 2014 році і у 2019 році, це все-таки різниця відчутна у два рази. Крім того, ціни на енергоносії зараз не такі високі, як були в 2013-2014 році. А поведінка Росії, як експортера вуглеводнів, вона залежить від, в тому числі від цін на нафту. Пам'ятаєте, коли дуже високі були ціни на нафту у 2008 році, Росія змогла собі дозволити певні дії проти Грузії. Сьогодні ціни на вуглеводні не дуже високі, тому Росія, звичайно, вона йде на певні поступки, і те, що вона віддає нам нашу власність, вона хоче в іміджевому плані зробити, що це така собі поступка. Хоча насправді це просто віддають вони Україні те, що Україні так належить. Ну і все ж таки, повертаючись до нормандського формату, чого чекати від зустрічі? Якщо можна, 1-2 пункти. Чекати від зустрічі потрібно в найбільш оптимістичному випадку. Це узгодження конкретних кроків по проведенню виборів на тимчасово непідконтрольних територіях. Місцевих. Місцевих виборах. Виборів. Тому що ми знаємо, що формула Штайнмаєра, вона передбачає
ці вибори. Ну і друге – це узгодження подальшого відведення військ, тому що ми розуміємо, що те, що безумовно є успіхом відведення розмежування біля Золотого, біля Петровського, це потрібно зробити по всій лінії розмежування, перш за все для того, щоб зберегти життя наших громадян. Тому що в Конституції України записано, що життя українських громадян – це найвища цінність і так далі. Тому, скоріш за все, на цій нормандській зустрічі буде не лише порядок і дата виборів узгоджені чи окреслені, а також і подальше розведення військ обох сторін. Ну, як вважаєте, чи можливо досягнення певного консенсусу з цих питань? Я думаю, так, тому що, по-перше, як ми вже згадали, позиція Росії є дещо поміркованішою, ніж у 2014 році. Ніхто вже не говорить про захоплення там 8 областей, як вони говорили там певні проросійські сили. Так званий проект Новоросія. Новоросія, так, цей проект захлинувся остаточно в 2015 році. І друге, все-таки позиція президента Зеленського, вона також є більш поміркованою і схильною до діалогу. Тому що ми бачимо, що попередній президент, він фактично як головнокомандувач допустив те, що громадяни України опинилися в полоні в Росії, так, ці моряки з цих кораблів. Якраз рівно рік минув, кінець листопада 18-го, зараз кінець листопада 19-го. Той попередній президент фактично їх туди відправив як головнокомандувач, а нинішній президент крок по кроку їх звідти визволяв дипломатичними шляхами. Заради цього ми вимушені були піти. На дуже непопулярні кроки ми віддали цінних свідків, у тому числі громадянина Цемаха, який міг бути свідком по справі збитого Боїнга. Але ми були вимушені віддати, тому що нам потрібно було наших громадян захистити. Ну, давайте все-таки поговоримо про сам формат зустрічі. Це чотири сторони. Це Франція, Британія, Німеччина, це Росія, це Україна. Чому саме такий формат? Взагалі історія нормандського формату. Почнемо з назви нормандського формату. Коли в Україні почалася дуже гостра фаза політичної кризи навесні 2014 року, коли Крим виявився анексованим і коли почалися бої на Донбасі, то, звичайно, весь світ почав якимось чином шукати виходу з цієї ситуації. І ті країни, які відгукнулися і які при цьому мають певний геополітичний вплив, це Німеччина як країна-лідер Євросоюзу, фактично найбільша економіка Німеччини, Євросоюзу – це Німеччина. Франція – це країна, фактично друга країна в континентальній Європі. Так скажімо, і при цьому ядерна держава. І Франція, Німеччина, фактично це Стара Європа. Так, Стара Європа. І Франція – постійний член Радбезу ООН. Це також в Раді безпеки ООН. Ну, як країна-переможець Другої світової. Звичайно, як ядерна держава, тобто масштаб. Звичайно, Російська Федерація – країна, яка фактично підтримує певні формування. Ну і наша держава, яка, власне, найбільше від цього всього постраждала і страждає далі. Чому нормандський формат? Справа в тім, що у червні 2014 року відзначалася річниця висадки військ у Нормандії. Так звана операція «Оверлорд», відповідно до якої союзницькі війська висаджені були у Нормандії 6 червня 1944 року. І почалося, власне, звільнення, і вони пішли, власне, до Парижу. Тобто це було звільнення Франції від нацистів. І це завжди у Франції, в Нормандії відзначається. І туди, тоді приїхав ще обраний, але не інаугурований президент Петро Порошенко, людина, яка вже перемогла на виборах, але ще не вступила на посаду. Але і пан Путін, і наші західні колеги вже зрозуміли, що потрібно саме з Порошенком домовлятися. І тому ті люди, які там опинилися на цьому святкуванні, які там вперше таку зустріч провели ще до того, як було збито Боїнг, і до того, як почалися основні бойові дії під Донецьким аеропортом, вони, там тоді була Ангела Меркель, Франсуа Олланд, тодішній президент Франції.
тодішній президент Франції, лівий такий, ну, соціаліст, і, звичайно, Путін і Порошенко. І, звичайно, що персоналі можуть змінюватися. Ангела Меркель колись не буде канцлером, відповідно, Петро Порошенко не є вже президентом України, є Зеленський. Але, тим не менш... Франсуа Олан зараз... Макрон. Макрон, да. Так, але, тим не менш, це формат, який так чи інакше допомагає якось звіряти годинники, і, власне, завдяки нормандському формату було вироблено, власне, перший і другий Мінськ. А чому, власне, до нормандського формату не долучилися такі країни, як Сполучені Штати, такі як Британія? Чи, можливо, вони у майбутньому долучаться до нього? Ваша позиція, ваша думка з цього приводу? Я думаю, що позиція Сполучених Штатів Америки, ну, по-перше, Сполучені Штати Америки також беруть участь у врегулюванні, вони надають Україні, в тому числі, консультації. По-друге, треба сказати, що США – це саме країна, яка з більшою імовірністю не є нейтральною в даному випадку, тому що вона все-таки підтримує більшу міру Україну. Ми пам'ятаємо Барака Обаму, його критикували за те, що він був надто, можливо, слабким у підтримці України. Але тим не менш, Америка – це була країна, яка першою, власне, заговорила про санкції. Серйозні санкції проти Росії. І взагалі Америка, це Сполучені Штати, це геополітичний суперник Росії. Тобто США і Росія – це геополітичні суперники. Ну, так само, як і з Китаєм, з іншими країнами. Так, США – це такий важковаговик на міжнародній арені. Франція і Німеччина – це країни, які до Росії ставляться, ну, якщо не дружньо, то хоча б вони намагаються із Росією, із Україною підтримувати певний рівень діалогу. Тобто рівновіддаленість цих країн в геополітичному сенсі від Росії в Україні є, від Росії, від України є співставною. А Сполучені Штати – це країна, яка по своєму факту є антиросійською. Згадаємо Холодну війну, Радянський Союз, Карибську кризу і так далі. Тому Америка, вона буде тягнути в свій бік. Це надпотужна держава. Так само і Велика Британія. Вона, як ви сказали, вона до старої Європи, так, ну, то вона в ЄС, то вона виходить з ЄС. Тобто у них така позиція дуже не чітка. І у них, ми знаємо, що зміна влади також скоро буде. Борис Джонсон, сьогодні він, наприклад, прем'єр, завтра він не прем'єр. І потрібно сказати, що цей формат... Ну, за цей час, якщо я не помиляюсь, це вже третій прем'єр. Там була і Тереза Мей. Кемерон, здається. Кемерон був на початку, коли у нас ця трагедія почалася, з 2014 року, звичайно, що тоді. Але при цьому Велика Британія, вона також є державою все-таки англосаксонською. А от європейський континент – це такий оптимальний варіант. Так само і Китай не бере участі, тому що Китай навпаки. Китай – це країна, яка в Раді безпеки ООН, кого підтримує в основному Російську Федерацію. Тому було так обрано, так вийшло, так склалося історично, що саме ці дві країни західні, вони допомагають саме у вирішенні проблеми. Таке питання. Ми знаємо, що 31 грудня цього року фактично завершується дія закону про особливий статус Донбасу. Що це означає на практиці? Чи можлива якась його пролонгація у якомусь вигляді? Ну, от це одна з позицій, чому, власне, нормандський формат збирається. Тому що, так, закінчується рік, місяць залишається, але при цьому ми розуміємо, що вибори до 1 січня не будуть проведені. Ну, це зрозуміло. Процедура виборча не буде дотримана. Тому і потрібно. А закон в Україні може прийняти лише Верховна Рада. І якщо у нас все-таки відбудеться ця зустріч у нормандському форматі, і якщо все-таки позиція усіх країн, я підкреслюю, усіх країн, тобто і України також, буде виваженою, і наш президент також буде орієнтуватися на мир і на досягнення певного порозуміння, то тоді, звичайно, дію закону можна буде продовжити або прийняти, наприклад, новий закон. Це залежить вже від законодавців. Законодавці у нас – це Верховна Рада. І, безумовно, цей закон потрібен, ми з вами будемо говорити про формулу Штайнмаєра,
Так от, формула Штайнмайера, вона ж саме і передбачає, що цей закон повинен бути введений в дію реально. Тому що вибори повинні бути за участі українських політичних партій і українського законодавства. Ну от, за великим рахунком, цей закон діє вже не перший рік, але фактично він не зупинив бойові дії на Донбасі. Ми знаємо, що до цього часу продовжують гинути люди фактично кожен день. Чи потрібен він взагалі? Як цей інструмент? Цей закон потрібен, але його потрібно імплементувати. Є, знов таки, формула Штайнмайера. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер, знов таки Німеччина, бачите, не Сполучені Штати, не там, Китай, не Японія, Німеччина. Президент Німеччини. Хоча це не така впливова фігура, як канцлер. Так, але от у них все-таки президент є главою держави, виступає від імені держави, канцлер – це уряд, а державу очолює Штайнмайер. І, звичайно, що він саме і займається от в таких парламентських республіках, займається представництвом, уособленням певним чином нації. Так само, як це відбувається в Австрії, наприклад, і в Італії. Президент – це Або як монарх в Іспанії чи в Британії. Так, тобто це зовнішня фігура. Внутрішніми питаннями займається прем'єр-міністр, там податками і все інше. Так ось, Франк-Вальтер Штайнмайер запропонував формулу Штайнмайера, яку у нас в Україні одні хвалять, інші критикують. Ну, критикувати можна будь-що. Важко створити таку формулу. А критикувати завжди легко, коли нічого не створив. За формулою Штайнмайера на цих територіях повинні пройти вибори місцевого самоврядування. Вибори повинні пройти згідно з українським законодавством і з участі українських політичних партій під контролем міжнародних спостерігачів і, звичайно ж, ОБСЄ. Коли проведено будуть вибори ці, в день голосування о 22-й годині цей закон, оцей про особливий статус, буде введено в тимчасову дію. А коли ОБСЄ визнає вибори такими, що відповідають міжнародним стандартам, тоді цей закон буде введено в якості постійно діючого закону. Але такий закон потрібен, тому що ми повинні реінтегрувати певні території в українське правове поле. Ми з вами з історії пам'ятаємо, що в США, коли відбувалися певні події, 60-ті роки 19 століття, коли Південь було знову реінтегровано в склад Сполучених Штатів, конфедерацію цю, там діяв режим, який називався реконструкція. Тобто, певним чином знову їх долучали до загально таких федеративних проєктів. І вони все-таки реінтегрувалися. Так само і у нас люди жили, це об'єктивний факт, який треба визнати, люди жили, на жаль, вже живуть 6 років майже, поза українським правовим полем, поза українською економічною системою, там не дотримується Конституція України, не дотримуються права і свободи людини і громадянина, а громадяни наші там живуть. Тому певний перехідний період, звичайно, потрібен. І на цей перехідний період потрібен цей закон. Ну, от ви згадали реконструкцію Півдня Сполучених Штатів. Я також з історії пригадую. Насправді цей процес зайняв не одне десятиріччя, це і 60-ті, і 70-ті роки. Тобто, фактично, ви натякаєте на те, що реінтеграція Донбасу може зайняти, скажімо, такий самий проміжок часу? Я думаю, що це процес однозначно не одного року. Це може, тут залежить від того, що таке реінтеграція. Зрозуміло, що ті збитки, які були нам завдані, нам як державі і тому регіону, зокрема, ці збитки ми будемо відшкодовувати дійсно десятиліттями. Тому що це недоотримані податки, це недостворені робочі місця, це недоотримані прибутки, це врешті-решт недовипущена продукція. І безумовно, для того, щоб це все надолужити, потрібні дуже великі часові ресурси, людські, матеріальні і так далі. І, звичайно, що ми будемо потребувати чогось на кшталт плана Маршалла для повоєнної Європи. Тому що самотужки України, як країна не дуже багата, це не подужає. Фінансування, тобто? Так. Ну, ми одна з найбідніших країн Європи. І у нас відбулося таке лихо. В той же час є
приклад Гагаузії в Молдові, яка теж проголосила було себе незалежною державою, але потім вона була мирно реінтегрована в склад Молдови. Це було ще в 90-х роках. І це відбулося досить таки швидко. Але там не було війни. В Придністров'ї, наприклад, там, де була війна, Придністров'я досі не реінтегровано. Хоча там війна буквально декілька місяців була в 92-му році. В 92-му році, пам'ятаю, там міст через Дністер, там в місті Бандери, там обстрілювали переходи, він з рук в руки. Але війна була кілька місяців, невизначений стан вже триває 30 років майже. Так само, на жаль, ми думали в 14-му році, що якось воно, от перший Мінський, зараз воно якось завершиться. Бачите, завершується вже 6 років і дуже багато життів на це покладено і здоров'я людей. Тому, звичайно, реконструкція в США тривала довго і, на жаль, нам і нашим співгромадянам потрібно приготуватися до того, що процес реінтеграції Донбасу, цих окремих територій Донбасу, він швидким не буде. Тому що люди не за один день повернуться, підприємства не за один день відбудують, а скільки було знищено, наприклад, транспортних шляхів, мостів і так далі. То, а я вже не кажу про розмінування, тому що на Балканах і досі відбувається процес розмінування. Скільки там залишилося снарядів, мін різного роду. Я вже не кажу про те, що зброї, скільки незареєстрованої ходить по руках, і це дійсно страшно. Ми і тут це відчуваємо, що злочинність виросла і так далі. Тому подолати за один чи два роки наслідки цієї катастрофи ми не зможемо. Чому розведення військ на Донбасі викликає таку неоднозначну реакцію в суспільстві? Тому що не всі представники нашого суспільства налаштовані на те, що потрібно налагоджувати мир. Тому що, по-перше, є просто люди, ну, дещо войовничо налаштовані. Це, звичайно, факт. В будь-якому суспільстві є люди, які за війну до переможного кінця, є люди, які за мирне врегулювання. Це в будь-якому соціумі. Друге, це те, що деякі політичні діячі хочуть заробити собі симпатію електорату саме на такій популістській риториці. Тому що з одного боку є люди, які проти миру, з іншого боку є політичні діячі, які виражають подібні погляди, прагнучи привернути до себе цей електорат. Звичайно, що альтернативи розведенню військ наразі немає. Тому що якщо ми говоримо про сусідню державу, Російську Федерацію, це одна з найпотужніших країн світу. Вона і має ядерний арсенал, один з найбільших. Тому, в військовому плані, напевно, не в економічному. Ну, звичайно, в військовому, тому що вони мають скільки? Близько 1000 ядерних зарядів. Звичайно, сподіваємося, що ніхто в світі не захоче вже зараз в мультиполярному світі використовувати ядерну зброю, як це було в 45-му. Але якщо говорити про суто силовий вимір, українські збройні сили і збройні сили Російської Федерації, то, звичайно, що рахунок не на нашу користь. Я вже не говорю про чисельну перевагу взагалі населення, економіки і так далі. Тому розведення військ, навіть коли певні націоналістичні групи говорили про те, що вони займуть позиції, які залишать наші військові, то це, як ви розумієте, вже якщо головнокомандувач, у нас же є головнокомандувач, і у нас є збройні сили, у нас вже не може бути незаконних збройних формувань. У нас єдине власне формування – це Збройні сили України. У нас не може бути якихось інших формувань. І якщо Збройні сили України, якщо Національна гвардія, тобто ті формування, які перелічені у нас в законодавстві, якщо вони займають певні позиції чи відходять з певних позицій, знов-таки під контролем ОБСЄ, то потрібно відходити і потрібно створювати, і потрібно виконувати ті рекомендації, які має ОБСЄ. Тому що ОБСЄ знаходиться як на нашому боці, так і на боці невизнаних формувань ДНР, ЛНР. Там також знаходяться представники ОБСЄ, які фіксують, що ті представники-сепаратисти, що вони роблять. І, звичайно, що це повинно робитися симетрично. Це так звана дилема в'язня психологічна, але вона і для такого військового конфлікту також підходить. Тому, на мою думку, альтернативи розведенню військ, як це було у Золотому, як це було у Петровському, альтернативи наразі немає.
От ви згадували про формулу Штайнмайера, яка передбачає, зокрема, і місцеві вибори на непідконтрольних на сьогоднішній день територіях Донбасу. Чи не станеться така ситуація, що фактично нинішні чиновники так званих ЛНР і ДНР стануть чиновниками українськими або виборними, так би мовити, виборними депутатами? У тому числі, можливо, згодом і Верховної Ради України. Я думаю, що такого не станеться, тому що, по-перше, коли все-таки ці території будуть реінтегровані і там буде українське законодавство діяти, то у тих представників, скоріш за все, буде єдиний варіант їх подальших дій – це виїхати за межі цієї території, за межі держави Україна. Тобто, скоріш за все, це буде Російська Федерація. І уж відповідно, якщо у нас все-таки декомунізацію провели, і ті люди, які, наприклад, умовно кажучи, які, наприклад, у Польщі провели ж декомунізацію, то, в принципі, це можна зробити з правової точки зору, це повинні попрацювати юристи, це повинні попрацювати законодавці, щоб особи, які були причетні до злочинів, які відбувалися на непідконтрольних територіях, зокрема, створення, це ж злочин посягання на територіальну цілісність України, створення оцих республік – це злочин за Конституцією і за Кримінальним кодексом. Ну, наскільки я знаю, в законодавстві навіть є таке формулювання, як терористичні організації. Терористичні організації, тероризм, створення, там, наприклад, посягання на територіальну цілісність держави і на кордони, так? Якщо ти створюєш якусь республіку непідконтрольну, це ж посягання на суверенітет, територіальну цілісність. Звичайно, що таких людей не можна буде навіть юридично обрати в органи влади. Більше того, ці люди, які очолювали цей весь рух, вони, звичайно, що можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності, хоча, скоріш за все, якщо це ми з вами говоримо з юридичної точки зору, а з точки зору real politics, реальної політики, скоріш за все, вони просто виїдуть з цієї території, і ніхто їх притягувати до відповідальності не буде. Тому що коли, наприклад, сталося вбивство Захарченка, то на кілька днів став деякий громадянин Трапезніков, став головою ДНР, а потім він тихенько виїхав і став в одному з російських міст головою міської адміністрації. А його місце посів Денис Пушилін. Так само може бути з іншими очільниками, з тим самим Пушиліном. Тобто люди просто виїдуть за межі і судити вже буде нікого. Скоріше за все, так і буде. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Русланом Ключником. На все добре.